Ти можеш повсякчас заявляти, що політика – це те, що знаходиться поза твоєю увагою. Можеш вважати, що час, на який припали роки твого активного життя, не впливає на нього. Що проблеми суспільства обходять тебе стороною, а значить не цікавлять. Що ж, тоді політикам і суспільні проблеми зацікавляться тобою самі. Про те, що Україна переживає нині смутні часи, не говорить сьогодні хіба що лінивий німий. Корупція, кумівство, всесилля грошей, влада брехні над справедливістю, а лялькарів над рядовими громадянами. Чи можливо і варто з цим боротися? Ці молоді люди, котрі зібралися в антикафе «Fun Space», заявляють – можна і варто. Як? Ну, для початку хоча б засобами командно-рольової гри. Це не мафія і подібні їй забави. Це смутний час. Від бердичівлянина Дмитра Коденського. Смутний час куди актуальніший, багатогранніший та повчальніший, стверджують молоді люди. Чому ще й цікавіший? Тому що створений на основі українських реалій. Ігра «Смутне время» – це ігра про нашу життя, про наші реалії. Це ігра о правді і лжи, о корупції і чесності, о явної і закулісної власті. Здесь каждому игроку, кроме занимаемой должности, присущи некие моральные качества. То есть, возможно ли этого игрока подкупить? И он настолько вот принципиальный, что подкупить его невозможно. В этой игре есть множество должностей, таких как полицейский, агент спецслужб или депутат. И каждая из этих должностей дает игроку особые возможности. Но дело в том, что изначально игроки не знают, кто есть кто за столом. И поэтому очень важно уметь слушать, виявляти ложь или самому блефувати, якщо ви граєте за чорну команду. В ігрі є один головний злодій, який, собственно, займається подкупами і вбивствами інших ігроків. І задача добропорядочних граждан – вовремя виявити і арештувати його. А це, поверхні, не так уж просто. У смутному часі твоя роль не обмежиться лише обраною на осліп посадою. Хто сказав, що поліцейський, адвокат, агент спецслужб чи, припустимо, рядовий громадянин – це за визначенням не вражена вірусом корупції особа. Що гроші лялькаря вже не очорнили білого гравця. Прагнеш вивести головного лиходія на чисту воду, а впевнений, що тобі повірять, і що взагалі залишишся у живих. Ця гра цікава тим, що вона дійсно відображає реалії нашого часу, нашої політики, якщо так можна сказати, і нашого суспільства. Ця гра не тільки може розвивати увагу и общение среди незнакомых людей, но также больше, мне кажется, к молодежи обращается именно политическая сторона, показывая, собственно, то, что у нас творится в этом мире. Якщо Дмитро – мозок гри, а Fun Space – незмінний її штаб, то Олександра – творець обличчя смутного часу, його антуражу. Це вона промальовувала усі персонажі. Звідки брала образи? Та, власне, життя і брала. Как художник я попыталась передать персонажам весь натуральный образ, чтобы было понятно, если это политик, то соответствующая внешность. Глядя на картинки на картах, чтобы люди могли понимать, какая роль им досталась, и в голове сформировать речь, поведение и так далее. Чтобы игра казалась, ну, была интересной и захватывающей, я всіми силами пыталась передати емоції. Після тривалих обговорень, припущень, запевнянь та відкритих обвинувачень товариство, зрештою, як то кажуть, об'єднало зусилля, аби таки визначити зловісного лялькаря. Викривальний перст вказав на гравця під номером 4. Це було народне повстання. 7 ігроків ополчились проти ігрока номер 4, і поліцейському нічого не залишилось, кроме як арештувати ігрока номер 4. У вас, я об'являю суд присяжних. И у игрока номер 4 есть минута на оправдательную речь. Со старта вот такая, я не знаю, вот девятка была убита, и понятно, все сразу подумали на меня. Я, вот, если бы я был кукловодом, к примеру, если был выстрел в депутат, он признался, я бы его подкупил, это уже 3 голоса в мою сторону. Не знаю, я не вижу в этом логики. Я белый. Це серед сильних світу цього прийнято. Злодій сказав, що він білий, і його залишили у спокої. Тут подібне не проходить. Чесним очам та останній промові четвірки не повірили. І не прогадали. Саме цей гравець намагався оплести все навколо своїми липкими нитками.
Цього разу лялькаря викрили. Але чи по силах це громаді у реальному житті? І чи може гра взагалі посприяти тому, що корупція в Україні зникне? Може, переконані молоді городяни, якщо в житті дотримуватися головних її принципів. Ну то як, ти все ще не відмовився від ідеї спробувати себе у ролі борця зі злом? Тоді тобі до FunSpace Антикафе, лише у ньому знають, як смутний час перетворити на успішну епоху розквіту. Збавитися АТТ від корупції, АТТ закулісної власті можна тільки, якщо вести ігру активно, слажено і грамотно. То есть только в этом случае добропорядочные граждане не смогут победить. Это игра интеллектуальная, это игра психологическая, это игра про нас с вами, про то, что сейчас происходит вокруг. Для нашей страны также сейчас настали смутные времена. Поэтому я приглашаю всех сыграть в смутное время. Вы получите массу положительных эмоций и испытаете поистине интеллектуальное удовольствие.